для нас головне, де б школа не будувалась, чи вона в місті, чи вона в селі, треба нам створити належні умови для навчання і щоб це був сучасний заклад. Тому що вкладаючи кошти в підростаюче покоління – це майбутнє нашої країни. І ми все будемо робити, щоб наше майбутнє було надійним.